Шановні майстри, сьогодні приїхав вже в другий раз у Вінницю до найкращого майстра, привіз від найкращих постачальників і магазинів оцей товар. Ми його продаємо, Вадим його продасть, і всі кошти підуть на виробництво ось таких унікальних дронів 10-дюймових. Чому унікальні, ви можете подивитися в іншому виді. Але звертаю увагу, що 19-20 числа буде аукціон на TikTok Вадима Копейка. Звертайтесь. Що скажеш, Вадим? Анатолій, скільки коштує? 25 тисяч. 25 тисяч гривень. Бачите, як треба постаратися задонатити, щоб ми зібрали хоча б 4-5 штучок за один прямий ефір, і вони допоможуть дуже-дуже сильно. Ви навіть не розумієте, наскільки вони допомагають на фронті. Це непростий дрон, уже якщо вже пішла жара. Розказуйте. Це більш міцна рама, значно міцна, тут можна поставити два акумулятора. Тут стоїть зашифрований зв'язок, що у керування, що відео. Тут стоїть супер, така як в Мавіках, відеокамера. Тут стоїть скид, який працює і несе подаруночки нашим окупантам. Ви знаєте, які подаруночки. Тому це унікальні дрони. І вертається назад. І вертається назад. Це багаторазовий дрон, який принесе більше користі. За цей рік ми поставили 63 дрони, всі разом. Це, ну, у нас... це всі кошти, які купуються, акумулювалися, збувалися, мої кошти, всіх коштів, ну, ти нашої невеличкої компанії. І це вагомий внесок в нашу перемогу. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!